Путін сьогодні виступив на так званих федеральних зборах. Риторика кремлівського диктатора не змінилася. Він погрожував застосуванням ядерної зброї. Навіть відзначив, що це може бути шлях до знищення цивілізації. Ба більше пригрозив всією зброєю, яка нині є в арсенальній Ерефії. А ще визнав, що Росія, власне, вдарила по Україні ракетою «Циркон». Давайте послухаємо. Гиперзвуковой авиационный комплекс «Кинжал» не только поставлен на вооружение, но и с высокой эффективностью используется для поражения особо важных целей в ходе специальной военной операции. Также в бою уже применялся и ударный гиперзвуковой комплекс морского базирования «Циркон», о котором в послании 2018 года даже и речи не шло. Но и эта система уже в строю. На боевом дежурстве стоят гиперзвуковые блоки межконтинентальной дальности «Авангард» и лазерные комплексы «Пересвет». Завершаются испытания крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» и беспилотного подводного аппарата «Посейдон». Ну і от бачимо ось таку риторику Путіна, те, що він погрожує, вкотре погрожує європейським лідерам. Ну і зараз я пропоную послухати, що ж таки говорять європейські лідери, зокрема і у відповідь на ось ці погрози, перепрошую. Прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас заявила про те, що нині європейські країни, вони мають зробити все для того, аби на Росії зрозуміли, що програли цю війну. І введення сухопутних військ на територію України може бути однією із можливостей, котра допоможе досягти відповідних цілей. Також очільниця естонського уряду відзначила, що, власне, це речі, які не варто обговорювати на широкий загал, а далі всі рішення вони мають ухвалюватися за зачиненими дверима. При цьому Кая Каллас додала, що нині варто зосередитися і на інших важливих речах, таких як забезпечення України боєприпасами, закупівля їх, зокрема, у третіх країн, те, про що раніше говорили в Чехії. Зокрема, я нагадаю, що президент Чехії Петр Павел раніше запропонував Україні 800 тисяч снарядів, відзначив, що Чехія знайшла для нашої країни ось таку кількість боєприпасів, проте нині їх потрібно викупити у третіх країн. І зараз задачею номер один, зокрема і тією, яка постала на попередній зустрічі у Парижі, яку організував французький лідер Еммануель Макрон. І на цій зустрічі в першу чергу обговорювалося, зокрема, постачання боєприпасів Україні, ну і кошти, які для цього необхідно виділити. Зараз ми вже бачимо, багато європейських країн починають потроху виділяти певні суми для закупівлі ось цих ось боєприпасів. Ну і далі перейдемо до реакції. Зокрема, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що він не вірить в напад Росії на Північно-Атлантичний альянс, а все тому, що нині країни НАТО здатні дати серйозну відповідь на будь-які путінські загрози. Я в це не вірю, тому що вірю, що ми підготуємося. На сильних не нападають, на слабких нападають, тих, кого можна легко перемогти. Думаю, якби Володимир Путін знав, що чекає на нього та його армію в Україні, він би не напав на Україну. При цьому польський очільник додав, що нині збирається модернізувати власну армію, а тим часом сама Польща вже передала Україні новітню техніку для того, аби замінити старі зразки пострадянського озброєння. Це все, що сказав Дуда. Ну, а от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він був менш оптимістичним, відзначив, що заяви Путіна не варто ними легковажити. Наголосив на тому, що Європі варто прокинутися і терміново ухвалювати рішення, котрі би врівноважили їхній військовий потенціал із російським та мали би навіть певну перевагу. Не лише агресивну риторику, а й озвучені Путіним рішення щодо підвищення самодостатності Росії, переведення економіки в режим війни та модернізації Збройних сил, до цього слід ставитися абсолютно серйозно. Я нагадаю, що в Польщі розпочалися одні із найбільших навчань Північно-Атлантичного альянсу за останні 40 років. Це найбільші навчання з 1988 року. В них беруть участь близько 20 тисяч військовослужбовців з 10 країн
Альянсу. Загалом залучено 3,5 тисяч одиниць військової техніки. Також долучена до навчань і 11-та бронетанкова кавалерійська дивізія Збройних сил Польщі. А ще військовослужбовці сил спеціального призначення, військово-повітряні сили, військово-морський флот та сили територіальної оборони. Також, відповідно, покращують свою підготовку і підрозділи союзних військ, котрі присутні на території країни, зокрема, мова про бойову групу НАТО. При цьому союзники по НАТО відзначають, що ці навчання, вони не спрямовані проти будь-якої країни, вони лише є демонстрацією здатності протистояти агресивній політиці, в тому числі і провокативним діям РФ. Я нагадаю, що навчання розпочалося 25 лютого цього року, ну і триватимуть вони аж до кінця травня. І ще одні масштабні навчання проводять нині країни Північно-Атлантичного альянсу. Проведуть. Вони розпочнуться лише в березні. Називатимуться Nordic Response 224. Про це повідомили в НАТО. Там відзначили, що пройдуть вони в Норвегії, Фінляндії та в Швеції. Я нагадаю, що Швеція та Фінляндія – це країни, котрі стали членами Північно-Атлантичного альянсу лише нещодавно. Пройдуть навчання із 3 по 12 березня на півночі 3 країн. Також в повітрі та у морському просторі. У воді війська НАТО задіють більше 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців та різних амфібійних суден.